виготовляємо такі баули, наші дівчата розробили проєкт цей, робимо такі баули. А ще походні сумки, розгрузки і плитоноски шиють олександрійські кравчині в одному з цехів волонтерського центру. Для того, щоб здешевити сам бронежилет, ми зрозуміли, що ми це можемо робити. Також завдяки багатьом людям, це результат праці дуже великої кількості людей, ми виготовляємо такі плитоноски. Тому ми зараз окремо збираємо гроші на сам метал, на плити. Місце знаходження цеху не розголошують. Ідею та методику виготовлення надали олександрійські військові. Ми почали випробовувати ті розгрузки, ті плітоноски, що вони запропонували. Звичайно, в ході цього все йшло. Ми зв'язувалися з військовими хлопцями, ми на передову передавали їх. І це з часом вийшло те, що хлопці сказали, що все окей, все підходить. Ну і ми шиємо тепер те, що їм підходить. Тканину постачають волонтери з інших міст, надсилають також друзі з-за кордону. Верх – це йде камуфляж, верх йде – це тканина, яка не плавиться, не горить, а під низ ми використовуємо все, що вже ми можемо, щоб воно було плотне, щільне, це і палатки брезентові, і плащі брезентові, і джинсову тканину, і взагалі тканина, яка цупка. Все це ми використовуємо, під низ внутрішня частина. Невтомні олександрійські кравчині налагодили серійне виробництво. І вже кілька десятків розгрузок та плитоносок пройшли бойове хрещення на передовій, врятувавши не одне життя. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.